Сергій приїхав до Кривого Рогу з Трускавця для участі у першому відкритому чемпіонаті міста зі скандинавської ходьби. Він є інструктором та постійним учасником і переможцем змагань різного рівня. Я 8 років відпрацював в Одесі і привіз скандинавську ходьбу в Одесу. Але зараз там трохи не та ситуація, то я працюю в Трускавці і по всій Україні їду як амбасадор скандинавської ходьби. Бо я в неї закоханий, це моє життя, частина мого життя. І я доношу, щоб люди займалися скандинавською ходьбою. Перше, що я кажу своїм підопічним, кого я вчу, перше, це треба отримати насолодження від цього процесу. Так. До цього я ходив з трекінговими палками в гори, з палаткою, з рюкзаком. Ми дуже любимо активність, дуже любимо відпочивати в горах. І дуже це діє на самопочуття. Чемпіонат «Переможна весна» зібрав понад 70 прихильників скандинавської ходьби різного віку. Долучитися змогли спортсмени в інших містах. Шестеро приймають участь онлайн. Наші друзі з Києва, Одеси, бо дуже щільний графік у змаганнях, і вони вирішили пройти свою дистанцію 5 кілометрів у себе вдома, і нам тільки скинути трекери своїх 5 кілометрів. Пройшли реєстрацію від 13 років, і найповажніші наші учасники флешмобу – це наш Павло Данилович, вже 85, і наші Вірі Івановні. Для колишнього військового Павла Даниловича це перші змагання. Разом з дружиною 85-річний криворіжець став на палиці кілька місяців тому. Стабільно тренується двічі на тиждень. Каже, скандинавська ходьба докорінно змінила його життя. То спина боліла, то так вниз ходив, а зараз в небо дивлюся. По телевізору побачив, а потім, я не знаю, тут порудані, що то об'ява така була, що так і так. Я прийшов до тренера, а говорить, йдемте. Отак я попав. Пройти 1,5 кілометра, це вдасться, я думаю. Аллу життя привело у цей вид спорту 7 років тому. Впевнена, дистанцію 5 кілометрів здолає на одному диханні. Настрій піднесений. Життя, позитив, все саме хороше, скандинавська ходьба. Куча друзів, знайомих, я не знаю, хороші емоції. Це бажання спілкуватися, бажання до життя. 13-річний Єгор – наймолодший учасник чемпіонату. Мене привела мати. В неї було вже багато таких подружок. І вона сказала, що скандинавська ходьба як оживляє людей. І немає вікового обмеження. Вже як рік займаюся. Мені дуже подобається такий дружний колектив. Дуже весело так от приїздити та змагатися. Це продиває дуже сильно життя. І додає так якось енергії. Молодець, Юра, вітаємо! У нас 2 дистанції. Заохочувальна – це флешмоб, 1,5 кілометра. Ідуть всі бажаючі, хто себе вирішили вперше спробувати. І 5 кілометрів – декілька вікових категорій. Категорія вікова до 30, 30+, 40, 50, 60, 65, 70, 75+. І в кожній віковій категорії буде свої перше, друге, третє місце. І ще у нас буде абсолют серед дівчат і серед чоловіків. На святі скандинавської ходьби як новачки, так і досвідчені спортсмени. Сьогодні і запрошені і учасники нашого клубу «Крок», і активні парки, і гості з інших міст України, наші друзі, постійні учасники змагань як всеукраїнських, так і зарубіжних. І сьогодні вперше в Україні окрема категорія йде люди з порушенням зору. У нас чудова команда міста Кривий Ріг, яка вирушає на перші в Україні і навіть у світі змагання зі скандинавської ходьби саме для людей з порушенням зору. Останні приготування перед стартом, розминка і найвідповідальніший момент. Увага! На старт! Марш! Пішли! Василь Іжурков – організатор та головний суддя чемпіонату. Також сьогодні він гайд для Андрія Догоряна. Супроводжує його на всій дистанції. Андрій буде приймати участь зі мною також в Поляні. Це буде перший чемпіонат серед незрячих і людей з обмеженням зору. Ви самі бачите, скільки народу сьогодні на змаганнях. Саме головне – здоров'я, в першу чергу, для тих людей.
Саме головне, що вони бажають це отримати. Ну і дух змагань присутствує, самі бачите, як вони йдуть до фінішу і намагаються отримати кращий результат. Андрій Догорян – досвідчений скандинав, хоч і незрячий, упевнений в своїх силах. Це чуть ли не єдиний спорт, в якому ми можемо майже повноцінно при допомозі гайда участвувати. А с гайдом можно даже сказать полноценно. И смотрите, сколько в этот раз незрячих. Это большой-большой круг. Большой-большой такой прорыв, шаг. Позитивні емоції, піднесений настрій, бажання жити і перемагати. Весняний сезон відкрито. Вдячна всеукраїнській школі скандинавської ходьби федерації. Ми з виконкому, що нас підтримав. Такі гарні бачити наші кубки. Шостий рік нашому клубу, да? Громадська організація тільки перший. Ну, я думаю, ми це здаємо такий свій перший екзамен. Вперед! До перемоги. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Постфактум.